У Тернополі відзначили 76-ту річницю заснування 2-ї окремої Галицької бригади Національної гвардії України. Військових привітали керівники краю, правоохоронці та священнослужителі. Війна на сході країни істотно вплинула на позицію влади щодо Національної гвардії України. Тому минулого року правоохоронне військове формування відновили. Втім, наша Галицька бригада Нацгвардії має велику історію. Сьогодні військові приймають вітання з нагоди 76-ї річниці її створення. Сьогодні особовий склад бригади продовжує славні бойові традиції частини. Мужньо, чесно виконує свій обов'язок у вартах з конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних. У військових нарядах по охороні громадського порядку в Тернополі, Рівному та Ужгороді. Забезпечує перевезення ядерного палива через державний коридор з силами комендатури на станції ЧОП та Мукачева. Бере активну участь у виконанні бойових завдань в зоні антитерористичної операції на сході України. Вишукувавшись на плацу, військовослужбовці заспівали гімн і хвилиною мовчання вшанували своїх загиблих побратимів. Дякували за службу нацгвардійцям керівники краю, правоохоронці та священнослужителі. Сьогодні на вас дивиться вся Тернопілля, і ми в вас віримо. Слава Національній гвардії України! Слава Україні! За особливі заслуги та відвагу бійці отримали нагороди, подарунки та підвищення по службі. Прапорщик Михайло, а вже за кілька хвилин старший прапорщик, півроку ніс службу в зоні антитерористичної операції. Сьогодні демонструє нам військове спорядження та розповідає про завдання нацгвардійців на передовій. Розвантажувальний жилет для зручності носіння озброєння. Індивідуальні аптечки, радіостанції, максимально для того, щоб все було максимально зручно під час бойових дій. Національна гвардія виконує багато завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Це від перебування безпосередньо на лінії зіткнення, як це було раніше, і несення служби на блокпостах, це контрольно-пропускний режим. Під час останньої ротації це було, ми безпосередньо несли службу на блокпості, і було спроба вивезення вибухівки, зброї на підконтрольну територію. Перебуваючи ми на блокпосту, ми це затримали. Новітнє спорядження, матеріально-технічна база, повний бойовий арсенал та потужна зброя. Усе це за останній рік перевернуло уявлення про військову підготовку. Є в нас нова автомобільна техніка, нам було минулого року, цього року дали. Ну і звичайно ж зброя, техніка, от, бачите самі, от, приціли нічного бачення, дальноміри, тому подібне. Перед тим, в основному, навіть на стрільбах, щоб ми стріляли по 3 патрони, грубо кажучи, з АК. Зараз навіть з того самого АК стріляємо по 26, по одній черзі кожна людина. Це вже, понятне діло, що різниця відчувається. Плюс з іншого озброєння часто виїжджаємо на полігони, чи тернопільські, чи там інші області. Відбувають окремі особи, щоб вдосконалювати свої службово-бойові показники. І цей рік почалося дійсно нормальне матеріально-технічне забезпечення транспортними засобами, зокрема, он білий автобус там Богдан, Hyundai машина, господарка, КРАЗи-2 дали. І спонсори були дали там церква Т-4 для АТО. З гордістю сьогодні нацгвардійці демонструють гостям БТР, що вірно служать бійцям в зоні АТО. Проінспектувати бойову машину дозволили голові адміністрації і нашій знімальній групі. Стрільці і танкісти, повний арсенал зброї – все і всі готові, аби в будь-яку хвилину вирушити на чергову ротацію. Сьогодні у Тернопільській бригаді більше 200 контрактників і строковиків. Цей рік, каже командир бригади, видався для його хлопців нелегким. Але, на щастя, з усіх ротацій бійці повернулися без втрат. Всі повернулися живі, здорові. Все нормально. На сьогодні жодного нацгвардійця з Тернополя у зоні АТО немає, та вони готуються до чергової поїздки. Після кожної ротації собі рахуємо, коли ми маємо далі їхати. Це має бути десь початок жовтня, якщо вона буде дійсно. Це на 3 місяці, що вроді буде якраз до січня, десь має бути ротація. А у перервах між ротаціями хлопці щодня тренуються та вдосконалюють бойову майстерність, аби безстрашно і безперешкодно здолати усіх українських ворогів.